Мабуть, головною політичною подією кінця року стає відставка прем'єр-міністра Леоніда Кучми, чия біографія тісно пов'язана із Дніпром. Незважаючи на те, що його уряд не досяг помітного прогресу у проведенні реформ, Данілич, як його по-доброму називали, залишається досить популярним політиком. Навряд чи хтось із депутатів Ради, відправляючи очільника уряду у відставку, міг тоді сказати, що таким чином вони фактично дають йому перепустку у крісло глави держави. Про свої президентські амбіції він вперше заявив в інтерв'ю «Нашому місту». З прем'єра він сам подав відставку і пішов. Пішов, а потім десь, мабуть, через місяць, ми з ним переговорили. І по телефону говорили, і я говорю: Леонід Данилович, ви не хочете приїхати до нас, якщо будете в Дніпрі, ну, інтерв'ю зробити для газети. Ну, він каже: о, подумай. Потім дзвонить, каже: буду. І одного дня у міськвиконкомі переполох. Де Кучма піднімається, а ми редакція була на п'ятому поверсі міськвиконкому. І йде Кучма і не заходить ні до мера, ні до кого, а йде прямо в редакцію. І ми зробили інтерв'ю. Я пам'ятаю, Тетяна Садошенка, наш кращий кореспондент, вона розпитувала, я теж був присутній при цьому. Там вперше Леонід Данилович заявив, що він буде йти в президент.